Росія не лише вбиває українських дітей, а й викрадає їх. Відомо про щонайменше 19 тисяч випадків депортації. І ця цифра не остаточна, адже немає повних даних із тимчасово окупованих територій. Із російської неволі вдалося повернути 361 дитину. Наскільки це складно робити? І чи зможе пришвидшити повернення нещодавно ухвалена резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи щодо депортації дітей до РФ? Про це поговоримо з нашим гостем. До нашого ефіру доєднується Микола Кулеба, виконавчий директор благодійної організації Save Ukraine, уповноважений президент України з прав дитини у 2014-2021 роках. Я вас вітаю, пане Миколо. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас! Отже, ордер на арешт Путіна Львової Білової вже є. Ухвалена резолюція, яка визнає депортацію геноцидом. На вашу думку, це допоможе повернути дітей українських додому? Чи принаймні зупинить Росію у подальшому вивезенні їх примусовому до РФ? Ну, ми дуже сподіваємось, що це може якось зупинити перевезення ще більшої кількості дітей до Російської Федерації, хоча така кількість, яка з 2014 року була депортована до РФ, це просто вражаюча кількість. Близько 1,5 мільйона дітей, які опинилися і в РФ, і на окупованих територіях під владою росіян. І те, що робиться з дітьми, це однозначно можна класифікувати як геноцид. Але щодо того, що це допоможе поверненню, я думаю, що ні. Тому що росіяни всіляко намагаються приховати свої злочини, всіляко вони намагаються довести, що їх там не було, і це вони рятували дітей, або це сім'ї хотіли переїхати до Російської Федерації. Ну, так само, як в вашому сюжеті зараз було після вбивства стількох людей в Умані, як вони це представляють, що це Донецьк, і що це наші обстріли. Це повністю перевернута реальність, в якій вони живуть, і яку вони намагаються поширювати по всьому світу або притягати людей в свою реальність. Тому я думаю, що те, що ми бачили, особливо після проведених нами повернень дітей, а ми вже 96 дітей повернули і щойно завершили нашу шосту рятувальну місію, то все це підтверджує докази військових злочинів Російської Федерації. Всі ці злочини документуються ретельно, і ми співпрацюємо з Міжнародним кримінальним судом. Я сподіваюся, що після того, як постане і Путін, і Марія Львова-Білова, і всі, хто причетні до цих злочинів в суді, всі ці кейси врятованих нами дітей, вони будуть розглянути в суді і будуть винесені вироки саме по цим дітям, по цим кейсам. Наскільки складно знаходити дітей, доводити, що ці діти нині перебувають у такому-то регіоні, були вивезені? Саме, знаєте, дітей-сиріт. Тому що якщо діти, яких є батьки, вони хоча б можуть пручатися і підтримують, і можуть так приїжджати. Російська сторона ж каже, що приїжджайте, забирайте, хоча це дуже ризиковано, вони виставляють умови. Але от діти-сироти. І яка кількість саме цих дітей вивезено? Вони ж не захищені взагалі. Дивіться, не так просто навіть за наявності батьків туди доїхати. Ви праві, це ризиковано. Але і росіяни досить часто змінюють дислокацію цих дітей і переміщують з місця на місце. І тепер влаштовують дітей до прийомних родин, під опіку. Тому що особливо ті діти, які були вивезені, так звані літні табори, вже досить великий час пройшов, і багато дітей просто загубилося. От зараз одну дитину ми забирали з прийомної родини, яка незаконно була туди поміщена. Уявіть собі, да? Вони тимчасову опіку призначили дитині, яка була викрадена з окупованої території. Далі, попри те, що у цієї людини, яка викрала цю дитину, була копія свідоцтва про народження, вони видають російське свідоцтво про народження цій дитині. Далі вони, оце ми зараз з'ясовуємо, беруть відбитки пальців, роблять експертизи і готують документи на отримання російського паспорту. От ми, по суті, дитину врятували вже в останню хвилину до того, як їй мали видати паспорт. Але
Після того, як вона отримала там і громадянство Росії, ця дитина могла бути вільно усиновлена, не тільки бути на тимчасовій опіці. А далі вона могла б розчинитися в цьому російському безжальному просторі, і навряд чи ми б змогли її після того знайти. Тому росіяни використовують не тільки всі засоби впливу на поведінку дитини, вони маніпулюють свідомістю дітей. Наші психологи зараз працюють з тими дітьми, яких ми повернули, і ми бачимо всі ці ознаки психологічного насильства, фізичного насильства. І для дітей це досить серйозна травма, тому що вони опинилися в країні агресора, в чужій країні, яка їх викрала. Вони мали, знаєте, от що цікаво, вони всіляко намагалися маніпулювати дитячою свідомістю і змушували, знаєте, почитати Росію. Тобто вони вчили ставитися з ненавистю до України, не просто ненавидіти, але ви маєте пам'ятати, хто, яка рука вас годувала. Ви, от навіть коли діти, вони вже знали, росіяни, що діти будуть повертатися в Україну, ви не забувайте, хто вас годував і хто за вами піклувався. Тобто, ну от, розумієте, і дійсно діти приїжджали, і якийсь час вони боялися взагалі про це говорити. Тому що от це повставало зразу в дитячій свідомості, що ну да, це ж вони нас, мабуть, захищали. І навіть були діти, які казали, ну дивіться, вони ж нас врятували. А звідки врятували? Ну от з Херсонщини. Це ж коли українська армія наступала. А ми говоримо, а чого українська армія наступала? Скажіть, будь ласка, ну як? Ну вони ж оце українці обстрілювали. Вони кажуть, підожди, а рік тому хто ці території захопив? Ти жив де? В Україні. Так, значить, українська армія звільняла території. І знаєте, я дивлюся, як у дитини просто якась, ну, от просто відкривається взагалі інша картинка. Тобто ж дитина півроку жила в картинці, де росіяни звільняли її. Від її батьків звільнили, від її рідного міста звільнили, від її друзів, від її школи, від усього, від гуртка, в який ходила дитина. Тобто, я так розумію, вони намагаються запрограмувати наших дітей. Оці розповіді... Перепрограмувати, так. Перепрограмовують. Оці розповіді дітей, незважаючи на те, що вони неповнолітні, вони можуть бути зараховані як свідчення, як докази в МКС? Однозначно, це все є докази геноциду, тому що коли оця етнічна група етнічних українських дітей переміщена до іншої етнічної групи, в якій створюються умови до того, щоб дитина позбулася своєї ідентичності, вона боялася навіть себе ідентифікувати як українська дитина, тому що це загрозливо для її життя. Звісно, це все є свідченнями геноциду. І давайте нагадаємо батькам, які, в яких вивезли дітей примусово, куди їм треба звертатися, щоб повернути свою малечу. Дивіться, у нас є в Save Ukraine гаряча лінія. От бачите, у мене навіть є такий браслетик, і ми роздаємо ці браслетики дітям, їх батькам. 0800-333-129. Це телефон гарячої лінії, на який надходять дзвіночки про дітей, які були примусово вивезені або депортовані, або викрадені росіянами. І далі ми належним чином працюємо з цими кейсами і повертаємо українських дітей назад в Україну. Часто звертаються до вас? Кожного дня ми маємо звернення, і ми опрацьовуємо ці звернення. Ми співпрацюємо разом з Службою безпеки України, з Офісом омбудсмена, тільки для того, щоб наші діти повернулися назад в Україну, до своїх рідних, близьких. Дякую вам за вашу роботу і за вашу розповідь. Це був Микола. Дякую вам дуже. Це був Микола Кулеба, виконавчий директор благодійної організації Save Ukraine, уповноважений президента України з прав дитини у 2014-2021 роках.